Одне із місцевих швейних виробництв донедавна спеціалізувалося на пошитті головних уборів для дорослих і малечі. А от після 24 лютого 2022 року швейний цех став на військові рейки. Виробничники одразу опанували технологію випуску військових речей та спорядження. Ми шили на колінники, ми почали, не дуже легко, але прийшлося, тому що там така була необхідність і ми мусили шити. Це було місяць часу, як ми перейшли на військові від початку воєнного стану. Швейний цех уже був обладнаний необхідним устаткуванням, та й виробничники мали відповідний досвід. З початком Великої війни домовилися, що половина колективу шиє товари широкого вжитку, решта – військове спорядження. Всі підприємства, я рахую, які мають якісь кусочок патріотизму в серці, вони перекваліфіковуються. І ми не виняток. Ми починали з плитоносок перед початком війни. Ми ще ніколи не думали, що будемо займатися військовою тематикою. Потім пішла все-таки тематика до того, що нашим хлопцям потрібні головні убори. Замовники робили нам замовлення, ми розробляли лекала, робили контрольні заміри, робили контрольні взірці, відправляли, погоджували і робили свої такі лінії. За даними міського департаменту економрозвитку, в Івано-Франківську нині наразі близько півсотні швейних підприємств. З-поміж них чимало релоковані виробництва. Нині вони формують основу місцевої легкої промисловості. Найбільші темпи збільшення виробництва – саме легка промисловість. І це є дуже важливо, що Івано-Франківськ став таким центром легкої промисловості, де і для військових, і для цивільних дуже багато шиється одягу, відповідно, спорядження. І важливо, що наші фірми, наші підприємства, підприємці дуже швидко перебазували свою базу на потреби Збройних сил України, потреби наших захисників. Легка промисловість Івано-Франківська демонструє високі темпи виробництва, випуск товарної продукції нині удвічі більше, ніж це було у довоєнний період. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.